вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі горів геріатричний пансіонат. Що посієш, те й пожнеш. Дніпропетровщина засіяла озимими пшениці та рапсу. Майже 500 000 гектарів. Перелітні птахи й досі залишаються у місті і навіть створюють сім'ї на водоймах. На вулиці Березинській, 18, дніпрянин розмалював сірі стіни будинку. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Вночі 11 листопада горіла палата на 4-му поверсі геріатричного пансіонату. Вогнем пошкоджено майно на площі 10 квадратних метрів. Медперсонал пансіонату вивів на вулицю 25 пацієнтів. Рятувальники врятували 4 людей. Внаслідок пожежі один з пацієнтів отримав опіки шиї та верхніх кінцівок 1-2 ступеня. Чоловіка шпиталізували до лікарні номер 2. Причини пожежі з'ясовують. Під час ліквідації даної пожежі було врятовано особовим складом головного управління 4 особи. На місці пожежі працювало 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 18 чоловік особового складу. 200 сучасних шкіл та дитсадків планують відкрити в Україні у 2020 році. На Дніпропетровщині міністерка освіти і науки України Ганна Новосад розповіла про плани на наступний рік. Від розвитку дошкілля до науки. Деталі у сюжеті. Електронні підручники, 50 нових навчально-практичних центрів для ПТУ та більше заохочень для педагогів. Міністерка освіти і науки України Ганна Новосад презентувала план розвитку освіти на Дніпропетровщині. 33,5 тисячі дітей не має доступу до шкільної освіти. Це, звісно, надзвичайно багато, і наше спільне завдання – цю цифру скоротити до мінімуму. Яке інше завдання ми собі ставимо на найближчий період? Запровадити певну зміну фінансування дошкільної освіти. Цього року, в 19-му, вперше запрацював механізм «Гроші ходять за дитиною в школі». Так, це коли ви маєте можливість взяти так званий ваучер від держави і понести його не лише в комунальний, а також в приватний заклад дошкільної освіти. Освітяни зібралися в сучасному садочку в Обухівці на Дніпропетровщині. Він функціонує вже рік. Тут 6 груп працюють молоді вихователі. Вже інклюзивна освіта є, на заняття інклюзивні є. Тобто ми йдемо згідно нової української школи. В дитячому садочку сформовано також уже умови для того, щоб прийняти таких дітей з інклюзивною освітою, що на сьогоднішній день дуже важливо. На презентації міністерка приділила увагу саме дошкільній освіті. Загалом в Україні планують збудувати та реконструювати 100 дитсадків та створити 15 тисяч нових місць для малечі. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Зміни у адміністративно-територіальному устрої. 2019 рік – ключовий у питанні формування базового рівня місцевого самоврядування. Наразі Дніпропетровщина за результатами – лідер децентралізації. Головне завдання реформи – це створення ОТГ, які й будуть забезпечувати мешканцям якісний доступ до послуг. Процес децентралізації треба вже закінчувати. Закінчувати треба в 2020 році для того, щоб економічно ми розвивалися. Сьогодні інфраструктура в сільських територіях стала набагато навіть кращою, ніж до цієї реформи. Тому оце той головний зиск, який отримали люди. Якісну якість послуг і якість життя. Що посієш, те й пожнеш. Дніпропетровщина засіяла озимими пшениці та рапсу майже 500 000 гектарів. Пшениця – головна культура, яка поступається за обсягами вирощування, хіба що кукурудзі. На полях побувала і наша знімальна група. Ну, зараз подивимося, де узел кущення пшениці. Ось він знаходиться на глибині 3 см. Посів був на 5 см. Розкущилося, вже другий побіг. Ось це так? Да. Це
озима пшениця на полі холдингу КСЖ Агро у Новопокровці. Керівник відділення Василь Гурін показує угіддя. Каже, витримає холоди озима з гарним узлом кущення, добре розвиненим коренем та чотирма пагонами. Цьогоріч тут посіяли 1700 гектарів озимої пшениці. Частково сіємо по нульовому обробітку, частично по мінімальному обробітку. Мінімальний обробіток – це ті площі, які йдуть після ріпаку. Проводимо дискування перед посівом, культивацію. Те, що по соняшнику, майже все сіємо по нулю. Аби виростити гарний врожай, неабияке значення має техніка. Фермер може завжди підібрати її для якісної обробки землі. Треба обробити поле, спахати, потім закультивувати, посіяти комплексом. Потім оприскування, підкормка, удобренням, і все, і з осінню скосом, отримаємо хороший урожай. За словами директора Інституту зернових культур Владислава Черчилля, у регіоні за останні роки врожай збільшився. За його спостереженнями, цьому сприяють як родючі ґрунти, так і погодні умови. Ті зміни кліматичні, які ми спостерігаємо, вони позитивно впливають саме на врожайність озимої пшениці, тому що у нас зими стали м'які, пшениця вже практично не вимерзає. Якщо раніше ми десь приблизно на 30% території пересівали, і дуже часто було таке, що приводило до того, що зимину пересіваємо, то на сьогоднішній день це практично вже рідке явище. У Дніпропетровській області засіяли майже 500 тисяч гектарів озимих. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Не поспішають відлітати у вирій. Дніпряни помітили, що всередині листопада перелітні птахи досі залишаються у місті і навіть створюють сім'ї на водоймах. Зокрема, одна лебедина родина поселилась на Курячому озері. З птахами кохання познайомилась і наша Олександра Філь. Олександр мешкає біля Курячого озера понад чверть століття. Говорить, лебедів на озері бачить вперше, тим паче у листопаді. Коли їх вгледів, зробив світлини і виклав у соцмережу. Каже, за народною прикметою, якщо птахи не відлетіли, зима буде теплою. Ровно неділю назад, прошлу суботу, ми з жіною гуляли і побачили таку красоту. Лебедина сім'я, вони так з'явилися внезапно. Плыли как единое целое. Очень красивые, гордые родители и всем детенышей. Орнітолог Арсеній Богомаз пояснює, птахи зволікають з відлітом у теплі краї через кліматичні зміни. Потепління спонукає пернатих не зриватися з насиджених місць. Хоча це і не типове явище для нашого регіону. Зараз активно відлітають птахи, це перелітні. Перш за все, це вже відлітіли ті, що харчуються комахами. Комахоїдні тварини, такі як ластівки, стрижі і тому подібні. А зараз у нас ми можемо спостерігати деякі водоплаваючі птахи ще затримуються, тому що от потепління воно ж все-таки сказується на цьому. Кочівні птахи вони залишаються. Деякі ще не прилетіли до нас, які в нас харчуються в нашій зоні під час зимових холодів. І осідлі. Осідлі, які у нас постійно мешкають. Небайдужі мешканці обіцяють, пташок, які не полетять зимувати в теплі краї, будуть підгодовувати. А у випадку сильних морозів готові навіть забрати до себе додому. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Судова реформа. Законопроєкт 1008 передбачає внесення змін до окремих законів України щодо діяльності органів суддівського самоврядування. Зокрема, зменшить кількість суддів Верховного суду з 200 до 100 та і їхню заробітну плату. Зі 145 тисяч до 106 тисяч гривень. Також закон передбачає створення Вищою радою правосуддя комісії з питань доброчесності та етики. Таким чином хочуть змінити ставлення людей до судової гілки України. Ми повинні не реформами, а ми повинні своїми діями і своєю сталою щоденною працею впроваджувати довіру. І мені здається, такий шлях реформування і судової гілки влади, і суспільства в цілому, він буде більш вдалим, ніж впровадження щоп'ять років нових якихось реформ.
Щасливі родини схожі між собою, нещасливі – різняться. Часто такі сім'ї стикаються із домашнім насильством, яке може проявлятися у фізичній чи психологічній формах. За рік на Дніпропетровщині фіксують від 8 до 10 тисяч подібних фактів. Правоохоронці мають оперативно реагувати на сигнали про прояви насильства у родинах. Для цього в місті запрацювали мобільні групи з протидії домашньому насиллю. Група, отримавши виклик про факт вчинення домашнього насильства, здійснює оперативне реагування на цей виклик, тобто виїжджають за місцем вчинення домашнього насильства. На місці вчинення домашнього насильства вони формують оцінку ризиків. Раз. Приймають заяву від потерпілої особи, якщо вона бажає писати заяву. Після формування оцінки ризиків виносять терміново заборонений припис, якщо в цьому є потреба. Максимальне обмеження термінового заборонного припису – це залишення приміщення, заборона на вхід і заборона спілкуватися в будь-який спосіб до 10 діб. У Дніпрі в спортивному комплексі «Олімпія Плюс» пройшов абсолютний чемпіонат України із дзюдо. Це змагання спортсменів важких вагових категорій. Змагання зібрали найсильніших спортсменів з різних куточків світу. Турнір завершив національний сезон в цьому виді спорту. Батл на дніпровських татамі бачили і журналісти відкритого. Чемпіонат у кількох категоріях. В абсолютній вазі, а також до 73 кілограмів. За призовий фонд у 30 тисяч доларів змагалися понад півсотні спортсменів. Це дзюдоїсти не тільки з України, а й Азербайджану та Грузії. Дуже приємно, коли наші змагання посвящають такі люди такого рівня. Звісно, це дає великий резонанс, створює приємні умови для розвитку такого спорту. До Дніпра приїхало чимало світових зірок дзюдо. Із Грузії завітали чемпіон світу Гурам Тушишвілі і чемпіон Європи Торнікіна Гліашвілі. З Азербайджану – призерка чемпіонату світу Ірина Кіндзерська. Честь України захищали Єлизавета Каланіна, яка посідає 11-те місце у світовому рейтингу, і бронзовий призер чемпіонатів світу та Європи Яків Хамо. Серед почесних гостей був перший в історії України чемпіон світу, призер чемпіонатів світу та Європи Георгій Зантарая. Сьогодні я в інстаграмі виставив фотографію, і мої друзі з інших стран почали спрашувати, чому не перший номер світового рейтингу в тяжкому весі у вас на поясі. У нас проходить відкритий чемпіонат України. Це вже велике досягнення. Благодаря цьому люди бачать, що Україна є і є дзюдо. Змагання тривали понад 6 годин. Перше місце в абсолютній ваговій категорії серед чоловіків у титулованого українського спортсмена і переможця двох попередніх абсолютів Якова Хамо. І, чесно, кожна схватка по-своєму тяжела, в першу чергу. Во-вторых, за виход фіналу дуже складна схватка була. Нодар Мочтадзе для мене лично дуже неудобний суперник, плюс ко всьому дуже хороший друг. Переможницею серед жінок стала Ірина Кіндзерська. Наразі вона лідер збірної Азербайджану і входить до шістки найсильніших дзюдоїсток планети. У нинішньому сезоні вона – володарка 7 нагород найвищого рангу. Я вже третій раз виступала на цьому турнірі і третій раз беру перше місце. Для мене це було дуже важливо – доказати своє лідерство на цьому турнірі. На цьому турнірі мені тяжеліше боротися, навіть, ніж боротися на якихось інших турнірах, гран-прі, гран-слем. У категорії до 73 кілограмів переміг чинний чемпіон України Геворг Хачатрян. Не обійшлося і без сюрпризів. Віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кашляк отримав диплом кандидата педагогічних наук. Наприкінці червня він успішно захистив дисертацію за спеціальністю «Загальна педагогіка та історія педагогіки». Микита Доброславський, Костянтин Кезар, Open News, телеканал «Відкритий». 85 років творчості. Міський палац дітей та юнацтва відзначив ювілей. До свята підготували концертну програму. Побували на святі і наші журналісти. Настя займається театральним мистецтвом третій рік. До міського палацу дітей та юнацтва її відвели батьки. 9 листопада цей заклад відсвяткував 85 років діяльності. Зі сцени вітала і Настя. До концерту готувала театральний номер. Мама стукнула слегка, косила полосинка і достала із комода дуже вежливе щось. І чихнула, і вздихнула, і встряхнула. Історія міського палацу дітей та юнацтва бере свій початок у 30-х роках минулого століття. Восени 1934 року він відкрив двері для сотні гуртківців. Починав свою діяльність міський палац у 1934 році на базі будинку губернатора.
та у 1991 році видатний архітектор Амосов збудував таку складну та дуже дивовижну будівлю, і з того часу міський палац остаточно оселився за цією адресою. Саме в цю, схожу на інопланетний корабель, будівлю тепер злітається обдарована юнь міста. У просторих залах співають, танцюють та займаються малюванням юні дніпровці. Наталя на святі ювілею зі своєю донькою. Каже, у палаці творчості дитина має змогу розвиватися одразу в декількох напрямках. Ой, у нас такий замечательний колектив. У нас вокал, актерське мастерство і хореографія – все в місті. Тому ми везде все успіваємо. Тобто ми розвиваємося в трьох направленнях і все в одному місці. Не потрібно їхати в різні частини міста. Зараз заклад об'єднує майже 2000 вихованців віком від 3 до 21 року. А колективи палацу є призерами всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Позашкільна освіта найважливіша, я вважаю, бо це хобі, яке переростає у улюблену справу. Якщо людина займається улюбленою справою, вона ні дня не працює. Тому обов'язково потрібна позашкільна освіта і якомога більше таких гуртків. Святковий концерт зібрав цей день всіх вихованців. Діти дивували акробатичними номерами та хореографією, співали та декламували вірші. Завершилось шоу нагородженням талановитої молоді Дніпра. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». За спеціальністю маркетолог, а за покликанням – художник. На вулиці Борозинській, 18, дніпрянин розмалював сірі стіни будинку. Вони розквітли яскравим пейзажем. Як фасад під'їзду перетворився на полотно, бачила наша Юлія Черкаська. Так, первым делом я начал рисовать вот эти вот цветочки маленькие на стремяночке, залез наверх и двигался постепенно вниз. Замість сірого фасаду – картина. Живописні мальви, ліс та огорожа з виноградної лози – справа рук дніпровського художника Павла Бондара. Каже, з пензлем працює з дитинства. Фасад під'їздів як основу для картин використовує втретє. Перший під'їзд мій був, я сам. Проявил инициативу. Мне надоело просто видеть серую дверь, заклеенную объявлениями. Я захотел как-то немножко приукрасить свой подъезд, для того, чтобы в первую очередь было мне приятно, ну и, естественно, чтобы было приятно жильцам. Згодом талант хлопця помітили. Працювати на замовлення почав з під'їзду цього ж будинку. Ромашкове поле створював тиждень. Мы просто все собрались и захотели сделать красивым наш подъезд. Очень хотели бы, чтобы такие вот красивые подъезды были во всем Днепропетровске. На відміну від попередніх робіт, ця найскладніша, каже Павло. Пейзаж створював 3 тижні. Малюнок – акриловими фарбами. Після – покриття лаком. Картина витримає будь-яку погоду, додає митець. Касається влаги, воно протистоїть, тому що лаком все покрите, спеціальний лак глянцевий. Жителі будинку кажуть, фасад під'їзду постійно тріскався та осипався. Тож ідею сусідки оформити його пейзажем підтримали одностайно. Гроші на картину збирали всі разом. В цьому будинку живу 35 років. В ЖЕКі ми коли відносились, к нам нічого майже не робили. Ми зібрались, знайшли художника і нам, бачите, як красиво розкрасили. Ми дуже довольні цим. Леймотив пейзажу обирали цілим під'їздом. Аби було до вподоби всім, Павло об'єднав 2 ескізи. Не залишилася байдужою до ініціативи і молодь. Ми всі вдома спільно вибирали рисунок, вибирали, хто буде його рисувати. І, власне, вийшла така от красота. Хороше настроєння кожного утра. Благоприємно. Павел молодець. Крім оформлення будинків, Павло пише й портрети. Наразі розмірковує над створенням муралу. Юлія Черкаська, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і залишайтесь з «Відкритим».